цьому приміщенні, яке називається ізолятор, ці особи іноземного походження перебували з 2 січня. Ось у цій кімнатці 3 дівчини-в'єтнамки і прожили 1.5 тижні. Це так звана карантинна група для новачків. Завідувачка притулку показує вікно, через яке вони й чкурнули геть. Жінка запевняє, у них не тюрма, силоміць тут нікого не утримують. Вони мали телевізор, вони їм давали просто завдання, якісь там пазли складати, таке, розмальовки їм давали. Це вікно було відкрите. Бачите, в нас ґратів немає, вікно відкривається, провітрюється. Вони відкрили просто його зубною щіткою. Педагог пані Галина, яка тут працює за 7 вихователів, каже, це не перші іноземці, які до них потрапляють, але в'єтнамські дівчата від самого початку були настроєні негативно. Я ще й говорила, кажу, вони якісь такі специфічні дівчатка, бо видно, щось не так. Вони, видно, зразу собі зробили, раз вони вже переходили державний кордон, вони мали якийсь план, щоб піти звідси, з тої країни, де вони є, і вони вже, напевно, собі цей план виношували, де би вони не були. Черговий притулку показує покинуті особисті речі. У цих коробках лишився увесь їхній одяг. Тут куртки, чоботи, светри, шапки. У цьому їх і затримали в Турківському районі прикордонники при спробі перетину державного кордону. Якщо вони, наприклад, йдуть на вулицю, вони приходять, ми їх одіваємо і... Приходять вони з вулиці, наприклад, вони раніше були в'єтнамці, вони гуляли, все як має бути, куртки одіваються і вони здають до нас. А так, так вони пішли в тапочки, ясно, що вони мали тапочки з собою. Тим часом уся поліція області активно шукає втікачок. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце знаходження неповнолітніх, телефонувати на оперативну лінію 102 або звернутися у найближчий відділ поліції. Експертизу щодо уточнення віку іноземок мали провести цими днями. Правоохоронці припускають, в'єтнамки значно старші, ніж представились, відтак мали потрапити у зовсім інший заклад для подальшої депортації. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський, Західне новини.